Це не просто житловий комплекс, це ціле зелене місто. Тут будуть парки, природа, волкінг-зони, низька забудова, сімейна атмосфера. І це один із небагатьох проєктів, де реально роблять акцент на комфорт життя, а не тільки на інвестиції. Це хороший варіант для сімей, довгострокового інвестування, тих, хто хоче жити, а не просто здавати свою нерухомість в оренду. Але важливо розуміти, це не центр, це Дубай-ленд. Тому тут ставка більше на розвиток району. А також хочу сказати, що це дійсно преміальна локація, тут буде багато зелені, і навколо цього району вже збудоване дуже класне ком'юніті Аль-Барарі, і також будується Гав Вудс. Хто не бачив моїх минулих роликів, ставте плюс, з радістю вам надішлю і покажу всю необхідну інформацію. Це ком'юніті, яке варто вашої уваги.